Перемовини з головами найближчих сільських рад про приєднання почала Новгород-Сіверська міська рада. Поштовхом став закон, підписаний президентом у травні. Громади можуть добровільно приєднуватися до міст обласного значення. Як це відбувається, далі в сюжеті. Новгород-Сіверському для залучення інвестицій потрібна земля. Сусідні села можуть задовольнити цю потребу. Міський голова розпочав перемовини із сільрадами про об'єднання. Приєднання дасть можливість привабити до нашого міста інвестора. Це дасть можливість одержати додаткові доходи. Для побудови, скажімо так, якогось будівельного підприємства, будівельного заводу, у нас немає території. Це ж треба реально визнати. Сьогодні, коли приходить інвестор до Новгород-Сіверського краю, він шарахається, бо з одного боку йому треба йти заручитися підтримкою міської влади, тому що десь має бути офіс центральний. З іншого боку, йому треба йти до сільської ради, бо десь мають бути виробничі потужності. Оскільки в сільради невеликі повноваження, доведеться також йти до РДА і потім ще й до райради. І вони ходять по колу. Приєднані села прирівнюються до передмістя. Села можуть претендувати на ту якість послуг, які надаються в місті. Наприклад, централізоване водопостачання, вивіз сміття, очистка снігу тією ж комунальною технікою, яка є в місті. Це Горбівська сільрада. Вона за 8 кілометрів від Новгорода-Сіверського. Сільський голова Юрій Панасенко показує дорогу. За гроші місцевого бюджету її покрили шлаком. Частково. На ремонт усього покриття грошей нема. А от це, відповідно, ямки, от це вже земля. Как только дождь идет, здесь начинается болото. И это болото, понятно, а железнодорожная станция еще там впереди за 600 метров от этой точки. Там дальше есть. А вот этот участок надо в первую очередь закрыть, чтобы люди могли уже спокойно ходить нас на поезд. Горбівська сільрада самодостатня. Але для таких проєктів, як будівництво доріг, грошей нема, каже сільський голова. Приєднання до об'єднаної територіальної громади дає надію на отримання державних субвенцій для розвитку села. Є страхи, що якщо приєднаємося, ми втрачаємо, як говориться, власть, контроль над деньгами. Я вважаю, це елементарно просто, тому що прийде, буде голова, він все одно буде відповідати за всі населені пункти. Тим більше, що держави предусмотрені субсидії на державний розвиток, інфраструктуру. Тобто буде основний, як говориться, посил йти на розвиття сільської місцевості. Троїцька сільрада за 15 кілометрів від міста на захід. На даний час приєднатися до міста обласного значення для нашої територіальної громади невигідно. Чому? За рахунок земель, вони орендуються, проходить проплата за землі на рахунок сільської ради. У нас на даний час стала можливість відремонтувати пожарну машину. Розвивається наше комунальне господарство. Не підвищувалося жодного разу плата за воду. Об'єднувати навколо Новгород-Сіверського потрібно не лише сусідні села, а весь район, вважає Наталія Розумейко, керівник апарату райдержадміністрації. Міському голові на сьогодні, я не думаю, що він бачить приєднання всіх зразу сільських рад до міської ради. Я бачу, що він бачить приєднання тільки тих сільських рад, які сьогодні є самодостатніми. Там, де бюджет не самодостатній, а треба йому давати дотацію. На сьогоднішній день міський голова не запрошує. Новгород-Сіверський хочуть зробити центром громади в межах усього району. Якщо спочатку до міста почнуть приєднуватись найближчі села, більш віддалені відчують економічні труднощі, каже Микола Соленко. Стане значно важче. Чому? Тому що ці близькі села, вони, як правило, є економічно привабливіші, а районний бюджет почне відчувати певні фінансові незручності за те, що в нього зменшиться відрахування з цих територій, які пішли під місто. Буде важче виконувати саме районний бюджет і забезпечувати ці території. Тому тут, звичайно, ідеальний варіант, коли максимально велике число сільрад одразу погодились. Олексій Коцепчук, Євген Козунець. Новини на Суспільному.